Пані Ганна з чоловіком прийшли на кладовище пішки, аби прибрати могили батьків. Каже, йшли від самої домівки, що на вулиці Тернопільській. Тут близько відносно. Та й все. Та йдемо, бо ж нас двоє всього-навсього, старі могили вже. Треба прибрати. Морально це треба обов'язково. Це така тяжесть, коли за стільки років, ну, тупік. В села не добираємося, а сюди прийде, прийшли, бо треба посапати. Ви так щороку приходите? Кожен рік, ну як же, могилки прибрані, могилки вже понад 40 років ходимо до батьків, бо дуже давно похоронили. Щороку прибирати могили своїх рідних приходить на кладовище і Валентина Білінська. Цього року, не дивлячись на карантин, теж приїхала разом із сином. Мама казала, що вербну неділю треба на цвинтарі прибрати і в хаті прибрати. Це так мама ще казала, як я була маленькою. То я так і виконую її наставлення, чи як це, поради її. Машиною своєю син мене привіз, це мій син старший. У мене ще дочка є. Це моя мама тут лежить. Якщо людина самостійно не може прибрати могили своїх рідних, можна замовити таку послугу в міській ритуальній службі, каже директор цього спеціалізованого комунального підприємства Сергій Бортник. Додає, така послуга не користується попитом. Декілька розроблених калькуляцій, які включають, що і миття пам'ятника, і виривання бур'яну, і замітання біля могили. Скільки це коштує? Ну, там починаючи від 200 гривень до 500 гривень. Це в середньому. На даний час на підприємстві у нас дуже багато послуг діють онлайн. Тобто, що людина в телефонному режимі може замовити, проплачує онлайн, це через електронні платежі. Ми бачимо проплату і приступаємо до виконання тої чи іншої роботи. Звіт можемо робити фотофіксацію і на електронні носії аналогічно людині відсилати, щоб вона бачила, що і як. Наразі кладовище у Шаровещці прибирають і працівники комунальної ритуальної служби. Роботи у них завжди вистачає, каже працівниця Сніжана Урода. Територія дуже велика, могил багато, люди завчасно не прибирають. Якби прибирали осінню, щоб ми могли за осінь, за зиму повивозити сміття, то нам було б, звичайно, легше. Але люди, бачите, от зараз ще стоять могили, ніхто осінню не прибирав. А навіть зараз, от хто приїжджав, теж понавозили сміття, і ми його вигружаємо, стараємося, щоб було чистенько, підтримувати порядок. Перед провідною неділею, як і в минулі роки, ми вивозимо сміття з кладовища, продовжує далі Сергій Бортник. Додає, але цьогоріч людей на кладовищах мало, отже і сміття вивозити менше. Теж готуємося, проводимо певні роботи на кладовищах. Саме цього року положили близько 280 квадратних метрів асфальтобетонного покриття на кладовищі Ружична. Готуємося до провідної неділі, хоч невідомо, яка буде ситуація саме у провідну неділю, чи будуть люди, чи дозволить влада відвідувати кладовище, чи не дозволить. Це ще все під питанням. Наразі, за словами Сергія Бортника, відвідування кладовища в Хмельницькому для людей не заборонене. Однак діють обмеження. Не можна збиратися групами більше двох осіб та треба дотримуватися дистанції 2 метри. За цим, каже Сергій Бортник, наглядають працівники міської ритуальної служби. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.